Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв» в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Далі коротко про головне. Як розвинути економічність села Півдня України обговорили на науково-практичному семінарі. Жіночність та кохання. Миколаївська поетеса Ганна Король випустила нову збірку творів «Осінній блюз». У Харкові відбувся чемпіонат України з карате. У змаганнях взяли участь 360 спортсменів. Сьогодні під час виступу Арсенія Яценюка у Верховній Раді сталася бійка. На запису чітко видно, що прем'єр-міністр завершував свій виступ. В цей момент до нього з квітами підійшов народний депутат України від блоку Петра Порошенка Олег Барна. Арсеній Яценюк, нічого не підозрюючи, приймає букет, а нардеп тим часом здійснив спробу відтягнути виступаючого від трибуни, вхопивши на руки. Після цього на винуватця події накинувся депутат від Народного фронту Андрій Іванчук і почав його гамселити щої сили. Розборонити чоловіків намагалися інші народні депутати, проте зрештою це переросло у жорстку масову бійку. Протистояння тривало протягом 5 хвилин. Згодом емоції у сесійній залі вщухли. Первое, значит, я не знаю, как все депутаты оценят, я могу говорить об этом, потому что николаевские депутаты, они же в разных фракциях, поэтому за кого-то не хочу давать свою оценку. А за себя хочу, что это как бы на самом деле, если брать юридически и как прописано законодательство, это был не отчет. Это просто было, я не знаю, ну вот такой формат, как бы, вроде бы рассказали о том, что зробив уряд за год, да, и вот позадавали несколько вопросов, задали несколько вопросов. То есть отчет подразумевает собой, чтобы он должен быть, во-первых, до заседания Верховной Рады роздан был письменно всем депутатам, мы должны были ознакомиться, а не на слух воспринимать то, что говорит премьер-министр. Это раз. Второе, по поводу инцидента, конечно, это, ну, как минимум, беспрецедентный инцидент, который не имеет права вообще быть. Как бы мы ни относились к любому там чиновнику, министру, а тем более к премьер-министру, такие действия, которые были сегодня со стороны нашего коллеги Барны, они недопустимы, они не красят наш парламент и в целом всю страну. Поэтому вот буквально 20 минут назад у нас закончилось заседание нашей фракции, на котором мы исключили депутата Барну из фракции БПП, на котором также присутствовал и Барн. И в своем выступлении он сказал, что он примет любое решение фракции. Решение фракции было о исключении этого депутата из нашей фракции. Павло Москальов, телевизионные новини Миколаївщини. Миколаївського депутата будуть судити за відмову слухати гімн України. Під час першої ж сесії облради Микола Скорий, депутат від партії «Нова держава», відмовився встати, коли пролунав гімн. З цього приводу порушили кримінальну справу за статтею 338 Кримінального кодексу України. Прокуратура Миколаївської області взялася за екс-комуніста. Микола Скори не піднявся зі свого місця, коли лунав гімн України під час сесійного засідання. Перший заступник голови Миколаївської ОДА Микола Романчук публічно зробив зауваження депутатові. У відповідь Скори заявив, що встане після того, як Україна перестане стріляти, ймовірно, маючи на увазі війну на Донбасі. Коли перестанете стріляти, там руки крові обливати, поки то люди не купують жити, тоді ви їздіть, я переді вас стану. А 25, подивіться, що робите. Треба стояти. Це не припустимо. Для депутатів це не в новину. Декілька років тому майже ніхто з них не знав слів головної пісні країни. Статтею 3 закону України про державний гімн цитуємо: «Наруга над державним гімном України тягне за собою відповідальність, передбачену законом. Наразі за фактом порушено кримінальну справу», повідомляє прес-служба прокуратури. Що очікує на депутата, покаже час. Анастасія Чапленко, телевізійні новини Миколаївщини. В нашому регіоні сьогодні за хабарництво заарештували старшого слідчого головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Він вимагав 40 тисяч гривень у громадянина Молдови за закриття кримінального провадження щодо загибелі людини під час ДТП. Зловмисника затримали працівники Служби безпеки України спільно із представниками обласної прокуратури безпосередньо під час передачі грошей. Яке покарання очікує на поліцейського, поки що невідомо. Тривають слідчі дії.
14 грудня в Україні традиційно відзначають День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Обласна влада та громадські організації напередодні свята вітали ліквідаторів та дякували їм за їх героїзм. Саме 14 грудня 1986 року було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофагу над зруйнованим у результаті вибуху 4-м енергоблоком ЧАЕС. Сьогодні, на честь Дня пам'яті, у каплиці Святого Миколая відбулась панахида з загиблими учасниками ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ліквідатори дали такий кратчайший срок, такий успіх. Успіх, звісно, історичний, це великий. Не пожалели люди свое здоровье, сами ценно отдали многие свои жизни, которые с нами сегодня нету. Мы все равно должны их вспомнить, помнить всегда. За офіційними даними СРСР, від вибухів та пригасінні пожежі, що тривало близько 10 днів, загинула 31 людина і понад 200 було госпіталізовано. Та це лише офіційна інформація. Реальні цифри вражають. Щоб запобігти подальшим викидам радіоактивних матеріалів, до кінця 1986 року четвертий реактор АЕС був накрит спеціальним саркофагом. Тисячі добровольців, рятувальників та мобілізованих солдат, ризикуючи власним здоров'ям та життям, боролись з наслідками атомної катастрофи та будували захисний саркофаг. Наші земляки з честю виконали свій обов'язок перед народом, забезпечували евакуацію населення, організували рух транспорту, підтримали громадський порядок та забезпечували цілодобовий пропускний режим у 30-кілометрову зону. Загальна кількість ліквідаторів за всі роки становить майже 600 тисяч осіб. Треба завжди віддавати їм честь, віддавати повагу, вшановувати пам'ять тих, кого з нами нема, і показувати героїзм тих, хто сьогодні є живим серед нас. Ми хочемо сказати їм велике спасибо, що вони нам предоставили життя на дальнейшее будущее. Хотел бы пожелать всем ликвидаторам Чернобыльской катастрофы прежде всего здоровья, счастья и семейного благополучия, чтобы они еще жили долго, как говорится, были защитниками нашими. Ліквідатори, люди, які ціною свого життя та здоров'я здолали страшну трагедію 20-го сторіччя, прийшли розділити цей день зі своїми побратимами. Кожен з них має свою історію. Я думаю, что многие ребята, которые работали по очищению территории Припяти, самого города, самих домов, они достойно выполнили свою работу и достойно справились своими задачами, которые стояли перед нами. Мы делали свою работу, совершенно никаких подвигов там, я считаю, не было. Это была наша работа. Для гражданских людей это, наверное, был подвиг. Я ни о чем не жалею, ведь, честно, я горжусь этим, дети гордятся мной. Я считаю, что так должно было быть. Також в рамках відзначення цієї пам'ятної дати заплановані урочисті заходи у всіх районах та містах області. А також покладання квітів до пам'ятників, як нагадування усім нам про ту страшну аварію і кількість загиблих ліквідаторів. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. До зони проведення антитерористичної операції відправились бійці батальйону спеціального призначення «Миколаїв». На Луганщині вони допомагатимуть місцевим правоохоронцям боротися з проявами тероризму, а також охоронятимуть громадський порядок. Їх колеги сьогодні повернулись додому. Миколаївські спецпризначенці виконують бойове завдання на сході країни від початку проведення антитерористичної операції. 24-річний Дмитро Маршак отримав поранення під Луганськом у квітні. 8 місяців лікувався і ось знову став до строю. Хлопець розповідає, повертається на службу та до своїх побратимів. І інакше бути не може. Після лікування обов'язково треба і такого плану реабілітація, поїхати знову, для того, щоб не думати, що ти приболів там і тому подобне, що ти показати, що ти не хуже других, такий же, як і прежде. Разом із досвідченими колегами на схід вирушили і новоспечені спецпризначенці. Для Дмитра це перша ротація. Вдома на молодого бійця чекає вагітна дружина. Настроєння у мене бойове, їду захищати свою родину, виконувати свій довг. Підготуватись до особливого відрядження молодим колегам допомагали старші побратими. 2 місяці тренувань, теоретичні та практичні заняття, психологічна підготовка. Попри хвилювання, настрій усіх бойовий. В черговий раз бійці батальйону «Миколаїв» відбувають
в зону проведення АТО. Я гадаю, що всі вони віком від 22 до 53 років будуть боронити нашу державу, кордони нашої держави і чесно і сумлінно виконувати свій службовий обов'язок. Проводжають на службу бійців рідні та близькі та чекають на повернення вже після Нового року. Провожаємо свого сина і сподіваємося, що вони виконують свій долг добросовісно і повернуться всі, і наш син, і всі хлопці повернуться додому живі і здорові. На Луганщині миколаївські спецпризначенці служитимуть місяць. Серед основних завдань – охорона громадського порядку, допомога місцевим правоохоронцям та боротьба з тероризмом. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Наша землячка разом зі своїми батьками 8 років мужньо веде боротьбу з тяжкою хворобою за повноцінне життя. Зараз їй потрібна і наша з вами допомога. З Кариною та її батьками, Ольгою і Олександром, вперше ми зустрілися влітку. Тоді родина разом з керівником благодійної організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт» Віталієм Євченком збирала кошти на курс реабілітації Карини в Міжнародній клініці відновлювального лікування в Трускавці. Дівчинка тяжко хворіє через крововилив у мозок, який стався під час її народження. Небайдужих людей відгукнулося багато. Необхідна сума була зібрана. Первый опыт был очень-очень положительный, и приобретены новые навыки во всех общениях с людьми. Без них мы бы не справились, мы бы не поехали. Мы столько получили там заряда энергии, как они там называют, включились родители, включился ребенок, и чтобы дальше продолжать. Вот. И мы увидели, что организация прозрачная, честная. Навіть після першого реабілітаційного курсу Карина почуває себе набагато краще. Вдома заняття також не припиняються. Основна – це біохімічна корекція хребта, після чого у дитини і кровообращення по-другому йде, і спинномозгова жидкість, там кровообращення, от все по-другому. І це одразу помітно, звісно, після того. У нас помітно це більше в шейних позвонках, так як у нього стало більше, контроль голови став. Другое, потому что в коляске, когда мы сидели, она в коляске всегда плохо сидит, теперь она ровнее намного. А вот даже когда по центру едешь, там все, мы на колясках заезжаем, вот так вот возьмется, вот так вот шею, вот так ровно сядет, и вот так будет ехать до того момента, пока она сильно не устанет. Для того, щоб рухатися далі, здобуваючи нові перемоги над хворобою, реабілітаційні курси Каринці потрібно проходити 3 рази на рік. Наступного разу до клініки потрібно їхати вже у квітні. Через складний економічний стан ціна 12-денного лікування стала вищою. Родині за короткий час потрібно зібрати майже 11 тисяч гривень. Самотужки зробити це важко, адже в родині працює лише Олександр. Ольга ж весь свій час присвячує доньці. Родині Надрага дуже потрібна допомога. Віталій Євченко, який для неї став вже добрим другом, разом зі своєю благодійною організацією не збирається припиняти допомагати маленькій Каринці. Люди о нашей организации уже больше знают, поэтому я думаю, что уже будут по-другому относиться к нашим письмам, к нашим обращениям в положительную сторону, надеюсь. Незабаром Каринка святкуватиме свій день народження. І найдорожчим подарунком для дівчинки буде наша з вами допомога в її нелегкій боротьбі за перемогу над хворобою. Катерина Трегубова, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. У Новому Бузі відбулася виїзна нарада з питань реалізації програми ремонту траси Миколаїв-Дніпропетровськ. У ній брав участь перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук. Побувала на засіданні і наша знімальна група. Кошти на ремонт доріг в Миколаївській області мали надійти з бюджету ще влітку. Але до сьогодні грошей немає. Громада Нового Бугу, Баштанки, Казанки та сусідніх населених пунктів вже стомились чекати цього фінансування. Ми планували виконати роботи по ремонту цієї дороги не сьогодні і не вчора, ще в квітні місяці. Для того, щоб виконати капітальний ремонт цієї дороги, потрібні кошти. На сьогоднішній день було обіцяно 52 мільйони. В цьому напрямку, поки ми не отримали ні одної копійки. На нараді вирішували, яким чином громадськість самостійно зможе полагодити трасу Н-11. До цього процесу долучились бізнесмени та громадські активісти.
Своїми силами намагатимуться зробити спочатку ямковий ремонт, далі капітальний. Першою ініціативу у свої руки взяла голова Казанківської райдержадміністрації Ольга Журова. Разом з громадою Казанківщини почали ремонтувати трасу своїми силами. Люди, бачивши те, що ти стараєшся, намагаєшся щось зробити для району, вони стають поряд з тобою і ми працюємо разом. А люди, які мають змогу матеріально допомогти, сьогодні вони всі стали поруч з нами. Вони розуміють, що в таку годину досить вираховувати, хто ж винен. Потрібно вже думати над тим, що робити. Саме так виглядає старе дорожнє покриття траси Миколаїв-Дніпропетровськ Н-11. Це 15 сантиметрів нібито асфальтного покриття. Зараз до центру Нового Бугу з Миколаєва можна доїхати за 3 години, хоча за нормальної дороги на це витрачалось лише 20-30 хвилин. Всі кошти на виконання та реалізацію ремонту дороги взяті в кредит. Зараз розпочали лагодити найпроблемніші відрізки траси. Для того, щоб зробити проїжджаємо частину автодороги від Нового Буга до Баштанки, необхідно порядка 20 тисяч тонн смісі 0,70. Должно быть привлечено где-то по порядку 20 единицам асфального парка. Новий Буг допомагає на добровільних починаннях розміщувати робочих, готує їжу та надає відпочинок. Зараз і розміщуємо хлопців, які приїхали із Миколаєва, з Южноукраїнська, техніку розміщуємо, тому все, що можна, ми будемо робити. Зараз також забезпечимо вагончиком, охороною, щоб коток, який буде працювати на трасі, він не може далеко їздити. Будуть і охорона, і буде й тепло. Крім робочої наради у Новому Бузі, Микола Романчук відвідав об'єкт, який зараз фінансується Фондом регіонального розвитку. Роботи виконуються вже близько 2 років. У планах повна реконструкція скверу, дитячого майданчика, освітлення, алей, великий проєкт галявини з фонтаном. Якщо до кінця цього року підрядники не встигнуть закінчити роботи, то кошти анулюються. Сьогодні є виділено коштів 2,2 мільйона із фонду регіонального розвитку для закінчення цього об'єкта. На жаль, сьогодні часу у нас дуже мало, але ми налаштовані дуже серйозно. І я впевнений, що ми до кінця року об'єкт закінчимо. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Незадіяні ресурси для підвищення конкурентоспроможності Півдня України та Миколаївщини, зокрема, відшукували учасники науково-практичного семінару, який відбувся сьогодні на базі економічного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Модель містечка європейського типу була в центрі уваги. Йшлося про вирішення проблем економічного розвитку сільської місцевості, згадували досвід інших регіонів, в тому числі досвід з розвитку туризму. Взагалі, ті, хто знайомий із сьогоднішнім економічним станом нашого села, усвідомлюють, як багато ще потрібно зробити для наближення його до рівня міста. А в контексті продовження євроінтеграції, з нового року в активну фазу переходить інтеграція економічна, роботи – непочатий край. Хочу звернути вашу увагу на те, що можливості завжди є, звичайно. Наша з вами задача – це розробити ті пропозиції, які можна впроваджувати на практиці. Не якісь там заоблачні ідеї, да, залучити мільярд доларів кредиту МВФ. Нам це не під силу, звичайно. Але на якомусь практичному, в практичному плані, в реальному плані, реально, що би ми могли запропонувати. Про це і буде йти далі наша з вами розмова. Важлива мета зустрічі – обмін досвідом. Своїми здобутками, інтеграційно-комунікативними, а також власними напрацюваннями у сфері пошуку мотивації та сенсу своєї діяльності поділився керівник Миколаївського клубу директорів. Ми взяли за основу філософії непреривного совершенствування. Ми сказали, ми не будемо боротися на рівні правительства за якісь нові закони. Але ми не будемо жалуватися на те, що нам чого-то не вистачає в житті. Мы хотим, чтобы те предприниматели, которые смогли добиться независимости для своего предприятия, для своей организации, смогли обеспечить коллективы в своих компаниях, пришли и поделились опытом друг с другом. Дружні та професійні стосунки склалися у Миколаївського національного університету з Національним університетом водного господарства та природокористування з міста Рівне. Започатковані спільні навчальні проєкти. А в цьому семінарі професор з Волині робила аналіз стану українського підприємництва та прогнозувала його майбутнє.
Всі чекають, що більше замовчувати і поглиблювати кризу вже просто немає куди. І ми надіємось, я більш не впевнена, що 16-й рік радикально поверне на краще. Є теоретичні матеріали, всі є. Законодавчі акти, проекти зроблені. І всі добре знають, як вийти з ситуації. Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Мішково-Погорілівській загальноосвітній школі 1-2 ступенів Жовтневої районної ради розпочалось будівництво спортивного залу. Роботу проінспектували представники обласної і районної влади. На цю подію мешканці села, учителі та школярі очікували багато років. Мішково-Погорілівська загальноосвітня школа – одна з найстаріших в області. Її було засновано в 1877 році. Спортивного залу тут не було взагалі. Наразі будівництво розпочато. Завезено бетонні блоки, працює техніка, тривають роботи з підготовки фундаменту. Сегодня наше село, оно в ожидании чуда. Это чудо наконец-то начало исполняться, потому что каждый год, кто бы к нам ни приезжал, и самым большим желанием и у детей, и у учеников, и у родителей было однозначно это постройка спортивного зала. Эта проблема очень актуальная. У школі навчається 170 дітей з 1 до 9 класу. І спортивний зал їм дійсно необхідний. Будівництво об'єкту фінансується за рахунок фонду регіонального розвитку. Після надходження коштів і проведення тендерних процедур розпочались будівельні роботи. Таким образом, все те, що сьогодні предусмотрено по об'єкту будівництва спортзалу, йде в плановому порядку. В даній ситуації, як тільки закінчиться тендер, ми сьогодні підписали договір з підрядчиком. Підрядчик доложив і підтвердив, що всі матеріали, які необхідні для будівництва спортзалу, повністю комплектовані. Таким образом, ми розуміємо і знаємо, що в стоїмості або сміті затрат, які сьогодні є, 80% – це матеріал. Вартість спорудження об'єкту – близько 4 мільйонів гривень. Через рік спортивний зал планують ввести в експлуатацію. Тетяна Гуменна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В місті Харкові відбувся чемпіонат України з карате «Версія JKS». У змаганнях взяли участь 360 спортсменів з 12 областей України. 5 золотих медалей, 4 срібні та 2 бронзові – результат представників Миколаївщини. Подробиці дивимось далі. Миколаївську область представляли вихованці Олександра Рембаловича, які тренуються в Центрі бойових мистецтв та фізичного розвитку «Нікідо». Абсолютною чемпіонкою України стала Анастасія Рембалович. У неї 3 золоті нагороди в особистому ката, особистому коміте і в розділі «Котен-ката» серед дорослих 18 років і старше. Серед дітей дебютували в цьому чемпіонаті найменші спортсмени клубу – Васюк Марина, Дмитро Плещинський і Софія Лозенко. Вони вибороли третє місце в командному каті в категорії 6-9 років. У категорії дівчата 6-7 років у ката чемпіонкою стала Софія Лозенко, у Марини Васюк – друге місце в цій категорії. У розділі «Куміте 6-7 років дівчата» срібним призером стала Софія Лозенко. У розділі «Котен-ката 6-9 років» Марина Васюк виборола друге місце, а Софія – третє. Також відзначилися наші хлопці. В розділі «Командна ката» і «Командна куміте» хлопчики 10-11 років. У Данила Шкорубського і Єгора Морозова – друге місце і 2 срібні медалі. У категорії 6-9 років «Котен-ката» – перше місце у Артура Рембаловича. Тренерський склад клубу висловлює подяку батькам, які виступили спонсорами для своїх дітей у поїздці та участі у цих змаганнях. Збірку поезії «Осінній блюз» широкому загалу читачів сьогодні презентувала миколаївська поетеса Ганна Король. Це вже 7-ма її поетична сповідь. На презентації побувала і наша знімальна група. Ганна Король – прекрасний журналіст та чудова поетеса. Пише російською та українською мовами. В доробку миколаївської авторки вже 7 збірок. Це проста сільська жінка. Оце звідти, звідти, з цієї душі, витоки поезії. Скільки б я не говорила про себе, мені здається, що найкраще говорять твори. Я не буду говорити, я не претендую ні на що. Це говорить моя душа. Як вона говорить, так я пишу. Неповторна інтимна лірика, сповнена патріотичного звучання. Ганна Король знає, про що пише, відчуває та наповнює кожен рядок власним змістом. Оце стоять діти Ганни. Не всі, правда? Не всі. Немає тільки одної книжечки тут. «Намалюю щастя». Значить, вже зрисували. Двох. Да. Це в неї вже 6-е числом книжка вийшла. Сьома. Сьома.
О, прекрасно. Сьогодні ми якраз презентуємо вам цю книгу «Осінній блюз». Як осінній настрій, як вік жіночий, осінній блюз. Поезія, як і музика, це дар від Бога. Ганна Король дарує людям поетичне слово. Все написане нею не байдуже, а потрібне і значиме, бо народжується в душі та серці. Тільки люди обдаровані поетичним талантом, поетичним даром, найкраще знають ціну слова, ціну поетичного натхнення. І те, що і зараз у цю осінню пору якраз активізується осіння муза нашої дорогої Анни Іванівни, Король. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Це поки що всі новини на сьогодні. Дякую, що були поруч. Затишного вам вечора. Хай щастить!